Для цього я використовую таку ось шпильку. Це може бути або булавка, або якась там скрепка, чи там щось на кшталт цього. Але я використовую ось таку. Ну, в мене зараз є шпилька. Звичайно, її треба вимити. Гарно вимити. І ось, дивіться, все дуже легко виймається. Треба цю шпильку занурити ось у дірочку. Ось раз. І кісточка вже виходить. Занурити в дірочку. Раз. І кісточка вже виходить. Це дуже, ну, може, це не дуже швидко, але це просто. Це для мене найпростіший спосіб видалення кісточок. Ну, для мене найефективніший. Це я зараз роблю на камеру так повільно, але це робиться зазвичай вже швидше, якщо ти приловчився і ти знаєш, як це робити. Це не складно. Але пиріг з черешні або з вишні без кісточки, це дуже смачно, і це цього варте. Ці зусилля, вони не даремні. Тому я рекомендую. Так, це не дуже гарна була черешенька. Бачите, в мене черешня ще без черв'ячків. Вона вся така он чистенька. Тобто, по-перше, ми дістаємо кісточки і готуємо вже черешню для подальшого приготування чи подальшої переробки.